1 Тимофія 6:9. Хто хоче збагатитися, потрапляє у пастку спокуси і безлічі безглуздих та шкідливих бажань, які штовхають людей на лихо і загибель. Ви тільки уявіть собі, безліч безглуздих. Чому? Хочуть заробити. Коли би ти знав, що Ісус Христос каже, що спасаємося ми благодаттю через віру, Він каже, йдіть і несіть добру звістку. Але от в одному моменті Він вже взагалі чітко каже, щоб ми були незалежні від грошей. Він каже, ви шукайте перше царство Божого, а все решту вам додасться. А це яким чином? А ви подивіться, що Він говорить. Це багатьом сьогодні потрібно, дуже багатьом. А він каже, зціляйте, бісів виганяйте, воскрешайте, даром отримали, даром віддайте. І якщо в тебе за записку, за здоров'я беруть гроші, то ти вже маєш зрозуміти, ти спокушений лжевченням, релігійною тусовкою своєю, яка взагалі нічого не має спільного з Божим, з тою Божою жертвою, яка була звершена на Христі, з кров'ю Ісуса Христа, з силою. З вірою нема ніякого зв'язку. Це все ламається відразу. Він сказав, даром. І що? Безліч безглуздих. А от купіть собі іконку. Вона чудотворна, правда, вона знаходиться в Чернігові. Але от в нас є копія. До нас привезли вже копію Фатіми, Фатімської Богоматері. Казали, війна закінчиться. Ну, занесіть її на фронт. Може, справді москалі злякаються. Ікони плакали, все що таки не просять? І Бог піде, і Бог це, і захисти, і Божа матір захисти, і ти наша покровительниця. І моляться навіть молитвами Божої матері, до Божої матері і всіх святих, спаси нас, щоб вони спасли. Спасає Христос. Спасає кров Христа. Якщо ти віриш, спасені благодаттю через віру, і нема іншого шляху. Правда виявляє гріх. Ви скажете, суди. Ну, можливо, для тебе це суд. Чому? Та тому, що ти живеш брехнею. Брехня – це спокуса. Зло, релігія, ритуали – це зло, це спокуса. І вони завжди стараються продати те, що мають. І наживаються на цьому. Наживаються.